Берлін обурений, Берлін боїться. Такі тези містить стаття німецького видання «Шпігель», присвячена калінінградському транзиту. За інформацією «Шпігель», федеральний уряд розгніваний діями Литви. У Берліні не поділяють її оцінки, що транзит санкційних товарів до Калінінграда не повинен проходити через територію ЄС. Це транзит з Росії в Росію, кажуть вони. Це не заборонено. За даними журналістів, у Берліні нажахані ескалацію конфлікту з Росією. Там вважають, що Москва може силою прокласти шлях через Литву довжиною близько 100 кілометрів, який міг би з'єднати Калінінградську область з територією Білорусі. Йдеться про гіпотетичний Сувалкський коридор. Він грає не лише економічну, а й військову роль. У разі, якщо Путін та Лукашенко вирішать його пробити, Литва, Латвія та Естонія ризикують бути відрізані від союзників по НАТО. Втім, стаття 5 Альянсу непохитна. У разі нападу на одну з країн НАТО, усі його члени її захищатимуть. І так сталося, що в Литві базуються саме німецькі військові. Їх чисельність сягає 1000. Як стверджує видання «Шпігель», у Берліні побоюється, що цей контингент стане інструментом у протистоянні Вільнюса з Москвою. Інша причина – страх Німеччини, що Росія перекриє її постачання газу. Ми маємо справу з транзитом між двома частинами Росії, і я вважаю, що зараз усі залучені сторони докладають великих зусиль для досягнення динаміки деескалації. Вже майже два тижні Єврокомісія та Литва обговорюють, чи підпадають транзитні товари для Калінінграда під обмеження ЄС. Реакція від Росії може бути різною. Але сподіваюсь, коли ми отримаємо роз'яснення змісту нещодавно запроваджених санкцій, російська сторона все зрозуміє і заспокоїться. Але ми готові до різних недружніх дій з боку Росії. Наприклад, відключення від залізничної системи та інших вчинків. Але я не вірю, що Росія випробовуватиме нас у воєнному плані, бо ми член НАТО. У Брюсселі працюють над сьомим пакетом санкцій проти Росії. Видання Bloomberg стверджує, вони також міститимуть уточнення по Калінінграду, які можуть дозволити РФ безперешкодно ввозити та вивозити потрібні товари через Литву. Документ планують оприлюднити наступного тижня. Та наразі позиція Вільнюса безкомпромісна. Там наголошують на необхідності не піддаватися тиску Москви і зберегти усі умови попередніх санкцій. Литва офіційно заявляє про свою позицію, і будь-які поправки до регламенту без згоди постійних представників ЄС та Ради міністрів є недійсними та вимагають винесення питання на політичне обговорення. Там Литва має право вето, і безперечно, її підтримують інші країни ЄС. Водночас агентство Reuters з посиланням на власні джерела стверджує, що Єврокомісія та Литва начебто близькі до компромісу, а транзит вантажів до Калінінграда може нормалізуватися протягом найближчих днів. Саме на виконання санкцій Євросоюзу з 18 червня Литва почала блокувати перевезення вантажів, що йшли через її територію з основної частини Росії до Калінінградської області і назад. Перелік товарів, що опинилися під забороною, включає майже половину вантажопотоку російського регіону. Обмеження запроваджується поступово. Відтак, транзит нафти та нафтопродуктів має бути заблокований лише у серпні. Москва, вимагаючи від Вільнюса відновити вантажопотік, одразу перейшла до погроз. Будут ли они исключительно в дипломатической плоскости? Ответ – нет. Они будут не в дипломатической, а в практической плоскости. Протягом тижня майже 500 литовських держструктур стали жертвою масованої кібератаки. Замовником, ймовірно, є Росія, адже хакери вимагали розблокувати транзит до Калінінграда. Путін і Лукашенко грають і військовими м'язами. На кордоні з Литвою білоруські солдати риють окопи, чекає Мінськ і подачок Кремля у вигляді озброєння. Мы в течение ближайших нескольких месяцев передадим Беларуси ракетно-тактические комплексы «Искандер-М», которые, как известно, могут применять как баллистические, так же и крылатые ракеты, причем как в обычном, так и в ядерном исполнении. Воєнізація може торкнутися і самого Калінінграду, стверджує колишній російський шпигун Сергій Жирнов. Ми вперше стоїмо на справжньому порозі Третьої світової війни. Путін грає на цьому, тому що він повернув ядерний компонент і згадує його весь час. Не тільки на словах, а й на ділі. Він хоче ядерно озброїти Білорусі, розмістити ядерні боєголовки в Калінінграді та на фінському кордоні.
На території Калінінградської області розміщений Балтійський флот. Крім кораблів, частин морської піхоти та авіації, там стоїть ще й 11-й армійський корпус разом із ракетною бригадою, озброєною комплексами «Іскандер-М». Загалом це не менше 11 тисяч військових, повідомляє видання «Медуза». До того ж, із січня у Білорусі розташовані російські війська, які воювали у лютому-березні в Україні. Скільки їх там, достеменно невідомо. Але військова присутність РФ у Білорусі може бути в будь-який момент збільшена. І теоретично спрямована вже не проти України, а проти країн Балтії. Марина Біленька, подробиці, телеканал «Інтер», марафон «Єдині новини».